Заступник держсекретаря Сполучених Штатів з політичних питань Девід Гейл сьогодні розпочинає візит до України. Протягом 2 днів планує зустрітися з першими особами країни та політичними лідерами, повідомляє посольство США в Україні. Гейл хоче запевнити Київ у незмінній підтримці його державної суверенітету і територіальної цілісності України і засудити тривалу російську агресію. На порядку денному також майбутні вибори, антикорупційні заходи і права людини. Йдеться в заяві дипвідомства. Днем раніше Гейл відвідав Лондон, а з Києва вирушить до Білграда.